пройшли змагання на Кубок Дніпропетровщини зі стрибків на акробатичній доріжці. Серед 70 найсильніших акробатів області чимало вихованців першої міської спортивної школи. Ці змагання є етапом відбору учасників Кубку України, який проходитиме у Вінниці з 18 по 24 вересня. Ребята на этих соревнованиях выполняют сложнейшие элементы в первый раз. Они как бы опробуют программу, которую будут представлять на Кубке Украины. И мы надеемся, что у них это получится, потому что они готовятся к выполнению норматива мастера спорта. Як і очікували, найкращі результати у криворізьких акробатів. Серед юнаків та дівчат старшого віку переможцями стали Артур Юшковський і Катерина Кравченко. На другому місці Єгор Семенов та Юлія Немченко. Третє місце розділили Євген Тихонов Криворіг та Настя Василенко Кам'янськ. Усі вони виконали норматив майстра спорту України. За програмою кандидатів переможцями стали також вихованці ДЮСШ номер 1 Андрій Грицаєнко і Вікторія Юрченко. Усі призери вибороли путівку на Кубок України. Великі сподівання тренери першої спортивної школи покладають і на участь своїх вихованців у чемпіонаті світу в Токіо. Тетяна Васильєва, Юлія Вітряк, Владислав Талалай. Цей день спорт.